Доброго дня, шановні українські журналісти. Українська дипломатія продовжує працювати на перемогу. Дипломатичний фронт пролягає буквально усіма столицями світу. Три ключові завдання, які ми зараз вирішуємо. Перше – системне посилення оборони України. Друге – знищення російської економіки. Третє – депутінізація світу. Ми мобілізували міжнародну антивоєнну коаліцію, яка вже нараховує щонайменше 86 держав і 15 міжнародних організацій. 19 країн дають Україні зброю. Декілька з них роблять це вперше в своїй історії. 10 країн надають макрофінансову допомогу. 22 країни надають гуманітарну допомогу. З 16 країн світу до України вже їдуть добровольці, які готові пліч-о-пліч з українським народом боротися проти агресора. Їхня загальна кількість вже перевалила за 1000 людей. І заявки продовжують надходити. День за днем Росія втрачає доступ до неба, моря, торгівлі, фінансових інструментів, сучасних технологій, глобальної економіки. Ми перетворюємо шок світу в конкретні рішення, які руйнують економіку Росії. Вони руйнують наші міста, ми руйнуємо їхню економіку. Ми знаємо, що Москва в паніці почала зараз шукати обхідні шляхи, щоб врятуватися від санкційного катка. Їй вдалося знайти три країни в світі, які готові з цим працювати. Ми знаємо, що це за країни, і будемо разом з іншими партнерами вести з ними розмову, щоб не допустити надання ними сприяння агресору. Кілька годин тому я провів переговори зі своєю британською колегою Ліз Трас. Ми обговорили шляхи закриття будь-яких лазівок, прогалин для російської економіки під санкційним катком. Ми працюємо не лише з Великою Британією, але й з іншими партнерами, щоб не залишити Росії шляхів порятунку. Будемо в буквальному сенсі душити російську економіку. Сьогодні зусиллями президента України, всієї дипломатичної команди, Європа перетворилася, по суті, на наш тил забезпечення. Йде потік військової допомоги, аби Україна могла боротися та перемогти російських загарбників. Кілька годин тому про нове рішення оголосив прем'єр-міністр Іспанії. Велика кількість оборонної та наступальної зброї для України. Ми вже активували Європейський фонд миру, в рамках якого військова допомога від країн ЄС піде системним потоком на сотні мільйонів євро. 38 країн закрили повітряний простір для російських літаків. Російський літак тепер йде туди ж, куди вже пішов російський корабель. До речі, для кораблів теж починають закривати порти та територіальні води. Відповідні рішення вже ухвалили Канада та Велика Британія. Сьогодні ввечері Генеральна асамблея ООН ухвалить історичну резолюцію із засудженням російської агресії, вимогою до Росії негайно припинити вогонь та вивести всі свої збройні сили з території України в її міжнародно визнаних кордонах, включно з Кримом і Донбасом. Ми очікуємо рекордну підтримку світу. Фактично, це буде фіксація на найвищому світовому рівні міжнародної антивоєнної коаліції, до створення якої з самого початку війни закликав президент України Володимир Зеленський. Лише співавторами цього документу виступили 95 держав. Проголосує за цей документ ще більше країн. На сам кінець Україна разом з партнерами веде масштабну кампанію з депутінізації світу. З росіянами розривають контракти. Стало аморальним, неприйнятним співпрацювати з росіянами, з тими, хто підтримує російську агресію. Від Гергієва, якого вигнали з Мюнхенського оркестру, і до Russia Today та Sputnik, які вже заборонили десятки країн світу. Але найбільші процеси зараз відбуваються в торгівлі та бізнесі. Понад 100 світових компаній-гігантів вже повністю чи частково припинили роботу в Росії або планують ухвалити таке рішення.
Серед них – глобальний поштовий сервіс DHL, найбільша вантажна компанія Maersk, технологічні гіганти Apple, Google, Twitter, Lenovo, Hewlett-Packard, Spotify, Dropbox, автомобілі Tesla, BMW, Mercedes, Porsche, Toyota, Ford, Chevrolet, Audi, фінансові гіганти Visa, MasterCard, PayPal, одяг Nike, Adidas та інші. Всі ці бренди на слуху, і з усіма цими брендами у росіян або з'являться дуже серйозні проблеми, або вони просто втратять до них доступ. І наближиться це, і станеться це вже найближчим часом. Таким чином, всього за тиждень нам успішно вдалося затиснути російську економіку в лещата. Вона пручається, але ми не зупиняємося. І прямо сьогодні ми говоримо, я говорив з нашими партнерами в Європейському Союзі, пізніше буду говорити зі Сполученими Штатами, про те, які ще санкції ми, українці, очікуємо, які ще санкції потрібно запровадити, щоб врятувати світ від агресивного безумства президента Путіна. Ця робота не зупиниться. Не буде такого моменту, коли хтось скаже, все, ми застосували всі санкції. Будемо тиснути до тих пір, поки не переможемо, поки не припинимо війну, поки не звільнимо Україну, поки не завершимо відбудову нашої держави. МЗС України також створило спеціальний сайт для іноземців про російську агресію проти України. Він називається war.ukraine.ua, тобто війна.україна.ua. На сайті є правдиве пояснення причин агресії, жива документація війни, що розгортається на очах в усього світу. Тому, коли ми переможемо, цей сайт стане ретельно зібраним архівом російських злочинів, звірств і варварства, а головне – героїзму та єдності українського народу. Я закликаю всіх вас активно поширювати посилання на цей сайт war.ukraine.ua серед ваших іноземних друзів, колег і знайомих. Інформаційна агресія, яку розв'язала проти нас Росія, є теж полем битви, і тут кожен громадянин може допомогти державі здобути перемогу. Сьогодні ми побачили в новинах новину, про яку я сповіщав декілька днів тому, а саме про те, що нарешті після 8 років наполягань вдалося ухвалити рішення про відключення російських банків від системи міжнародних платежів SWIFT. Досягнуто згоди, що 7 банків Росії, які є великими і значущими для фінансової стабільності Росії, будуть відключені від цієї мережі. Це станеться буквально в найближчі дні. Без перебільшення, ми зубами вигризали кожен з цих банків. SWIFT, скажу вам чесно, був найважчою санкцією, за яку нам довелося боротися, але ми здолали психологічний бар'єр партнерів, зруйнували цю стіну небажання, і перший крок зроблений. 7 банків Росії відключать від SWIFT. Але я хочу запевнити вас, що це не останні банки, які будуть відключені. Ми продовжимо цю роботу. Всі банки Російської Федерації мають бути відключені від системи SWIFT. Інакше ті транзакції, ті гроші, які будуть проводитися через все ще підключені банки, вони будуть окраплені кров'ю українських невинних громадян, жінок, дітей, які загинули під ударами російської агресії. І кожен в Європейському Союзі, за океаном, хто буде пручатися цьому і наполягати, що якийсь банк ще треба залишити підключеним, має усвідомлювати, що він буде здійснювати через ці банки торгівлю на українській крові. Ми дуже вдячні партнерам за підтримку, її багато, але є принципові речі. Принципові речі політики, моралі і людського життя. Дякую вам за увагу. Я готовий відповісти на ваші запитання.
І перше традиційно від Віталія Сієнка УНІАН. З огляду на безпрецедентну міжнародну консолідацію підтримки України, чи можливо за всебічної єдності міжнародної спільноти знайти варіанти дій, аби позбавити Росію права постійного членства у Раді безпеки ООН? За вкрай, м'яко кажучи, сумнівних обставин Росія опинилася в кріслі постійного члена Ради безпеки ООН. Майже 30 років на цю проблему закривали очі, робили вигляд, що нічого не сталося. Хоча ми і раніше ставили відповідні запитання секретаріату ООН, як це вони таке дозволили, як це все могло статися. Але наші запити ігнорувалися, нас плескали по плечу, казали, ну ви ж розумієте, ви ж все розумієте. Так от, більше ми нічого не розуміємо. І порушуємо питання про ретельний, неупереджений правовий аналіз того, на яких підставах Російська Федерація залишається постійним членом Ради безпеки ООН. Ми маємо впевненість, що коли цей юридичний аналіз буде проведений, то виявиться, що, не побоїмося цього слова, Росія в Раді безпеки ООН нелегітимна. Зараз все залежить від принциповості якраз юристів секретаріату ООН і готовності повноцінно дослідити це питання. David Brennan from Newsweek asks whether Ukraine is expecting any military aircraft to be provided by EU states. Це абсолютно нагальна вимога. Наші пілоти героїчно б'ються у повітрі, гинуть, збиваючи російські літаки, які прямують на бомбардування наших міст, на вбивство наших цивільних громадян. Ми зафіксували випадки, коли обстріли з російських літаків української території відбуваються без зальоту цих літаків на нашу територію. На жаль, варварські використовуються військово-космічні сили Російської Федерації. І дійсно, в Україні є надзвичайно нагальна потреба у зміцненні військово-повітряних сил. Ми працюємо з низкою країн над цим, є прогрес в цьому питанні, але ми не можемо чекати, тому що йдеться не про тижні, у нас немає тижнів, у нас є дні, і ми маємо вирішити цю проблему за декілька днів. Це не означає, що якщо не буде літаків, ми здамося, але це означає, що якщо не буде літаків, ми будемо продовжувати боротьбу з, на жаль, набагато більшими втратами серед мирного населення, тому що Росія цинічно буде продовжувати бомбити наші міста. Це всі питання, які встигаємо станом на зараз. Дуже всім дякую. Все буде добре, але ми маємо продовжувати боротьбу. За будь-яких обставин ми маємо боротися і ми переможемо. Слава Україні!